Причепи з квасом біля залізничного вокзалу і на Куліковому полі знають майже всі одесити. Але документи та санітарні книжки продавці не показують. У відповідь молоді люди починають поливати ємності розчином з їдким запахом. Кажуть, це антисептик зі спиртом. Активісти кажуть, акцію вирішили провести через скарги одеситів. До них не раз зверталися містяни, що нібито отруїлися квасом з цих бочок. Вирішили провести розслідування і з'ясували. Квас готують в антисанітарних умовах у звичайному гаражі на водопровідній. Я ни разу не видел, то есть, чтобы приезжали, то есть, какие-то там специальные там бочки, там наполняли эти бочки и тому подобное. То есть мы неоднократно с вечера до самого утра находились и смотрели, как эти бочки завозятся и вывозятся, То есть, соответственно, сделал вывод, что это просто там неизвестно в каких-то кустарных условиях оно производится. За деякий час на місце приїжджає чоловік. Представляється виробником напою і власником торгових точок. Каже, активісти помиляються, і квас насправді готують не в гаражі, та й взагалі за межами міста. Я є виробником цього напою. А де він призводиться? На водопроводі? Одеська область, ні. На водопроводі знаходиться гараж, де зберігаються транспортні засоби. А так він призводиться в Одеській області? Так. Спасибо. Я є виробником. От, будь ласка, квест. Квет. Виробництво безалкогольних напоїв, виробництво мінеральних вод та інших вод, розлитих у пляшки. Пізніше приїжджають поліція та представники муніципальної служби розвитку торгівлі. Перевіряти вміст бочок копи не мають права, але виявляється, що торгують напоєм в недозволеному місці. Патрульні та представники мерії складають два протоколи та кажуть, з такою ситуацією зустрічаються не вперше. Були не визови, вже не перший раз визови з приводу цих бочок. Да, от, є правила торгівлі в місті Одесі. Наказ 3961. Особа вважає, що вона не порушує ці правила торгівлі міста Одеси. Управління торгівлі вважає, що там порушує. Да, от, був виписаний протокол по частині першої статті 160. Це той самий двір на водопровідній, де за інформацією активістів готують напій. Біля одного з цехів дійсно стоїть бочка з квасом, а стороннім робітники не раді. Фахівці кажуть, продукти, які продають в літній період посеред вулиць, стають особливо небезпечними. У теплу пору року кількість харчових отруєнь значно збільшується, а віруси та бактерії можуть розмножуватися не лише у їжі, але й у воді. Пути зараження – це може бути і водний путь, тому, звісно, в воді віруси і бактерії себе прекрасно чувствують, якщо ця вода буде стояти, вона, звісно, буде істочником для розмноження вірусів і бактерій. Ситуацію із сумнівним походженням квасу зацікавилися і депутати міськради. У найближчі дні такі точки масово перевірять на якість товару і законність торгівлі. Сейчас будем уже поднимать опрос дальше, скажем так, что посадить за круглый стол или на том же парадном совещании можно было услышать, когда будут присутствовать представители бывшего СЭС, управления торговли и полиции, чтобы совместными усилиями можно было повздействовать на данную ситуацию. Щоб зрозуміти, чи є продукт якісним насправді, а не на словах, потрібно попросити у продавця документи, розповідають у Держспоживслужбі. На кожній точці продажу має бути санітарна книжка та папери, в яких зазначено де, коли і головне, з чого виготовлено продукт. На таких точках реалізації однозначно повинна бути, як це написано в законі, маркировка. У маркировці вказується производитель, його адрес, найменування продукту, сроки і умови реалізації даного продукту, із чого состоїть даний продукт. В Держспоживслужбі радять в літній період обходитися продуктами і водою з магазинів. Володимир Омельченко, Олексій Барановський, Віктор Добринін. Підсумки тижня. Перший міський.